Ви подивіться, який в нас дощик дійшов в суботу, так як обіцяли. Краса яка. Всім привіт. Вгадайте, що це? Це Танюша взяла мені, принесла. Вона каже: так, Юля, ти захворіла, що тобі треба? Я кажу: ну там помідори, там рибку і може курочку. І вона, я кажу, я тобі перейшлю на рахунок, знаєте, щоб ну, руками не доторкатися, то що ще не знаю, що в мене. Вона каже: Юля, це твій подарунок. Уявляєте, що стільки помідорів на мене набрала. Ой, мамочка, це курочка. О, так, риба. Це завтра, тому що сьогодні пісний день. Юля, спокійно, не громи все. Це знаєте, як я їм рибу? Ці яйця, у мене два залишилося. І цей майонез і рибка. І на хлібчик. Зараз вариться рис, нарешті Юля за цілий день поїсть. Ой, вона лимони купила. Наказала лимони. Кажу, такі якісь маленькі нормальні лимони. Гарно. Дякую їй велике, це красуня, просто красуня. Мій рятівник. Мій рятівник. Доварюється дуже смачний рис. Що, я прожарила шихріє, додала вже замочений кипятком рис, підсолений перед тим, грибочки відварені, ще перед тим були, знайшла, уявляєте, в морозилці, і це, пасировку. Все. Практично готове, я так думаю. Ось такі саме брикетики я закинула в рис. Ось тільки було грибочків, для тим людей зазвичай показують грибочки, закинули. Ну, просто я не встигала, вибачте. Все, скоро буде рис готовий, тому я зараз попробую, дуже смачний. Всім привіт. Ви уявляєте, вирішила нарешті занести в підвал там дещо, бо ну, мені заважає вдома. І я прям так здивована, дуже приємно. Все повичищалось тут, завжди по центрі щось стояло. Все було загромоджене, а вони так поскладали все на бік. Дивіться, які молодці, велосипеди всі склали. Дивно, що вони тут велосипеди стоять, зазвичай ну, на сходинках ставили. Ось моє все багатство. Ви зрозуміли, якщо хтось не знає, тут зазвичай один підвал на всіх. Тобто всі квартири заходять сюди і кладуть все, що їм потрібно. Ну, ніхто тут нічого чужого не бере. Єдине ще, що тут є, це ось лічильники. Юля, на що тут лічильник? На воду. Так, на світло на зверху стоїть. На воду. Тобто тут відразу видно, де що. Я сама не знаю, де мій. Десь тут. Ось можна перевірити. Але ніхто не перевіряє, чесно. Я колись захотіла перевірити, бо щось мені здалося, що забагато прийшов рахунок. Вони перевірили і додали за це ще, по-моєму, 50 лір я заплатила. Я говорю, вони нормальні. Я кажу, ну так це ж платна послуга. Я кажу, чого ви мені не сказали? Ну, буду знати тепер і вам кажу. На ось такий підвал. Щось тут було, мені здається, затопило. Було якийсь момент. Чи зверху пролилося, я не пам'ятаю. Отак все. Отакий підвал зазвичай в будинках турецьких. Не знаю, можливо, у нових якісь інші правила. Напишіть, якщо у вас новий будинок і щось по-іншому. Ну, в моєму будинку скільки? Напевно, вже років 8 точно є. Ні, все нормально. На сходинках також є велосипеди, просто нема місця, куди ще кріпити. Тому вони в підвал зносять. Ви подивіться, який в нас дощик дійшов в суботу, так як обіцяли. Краса яка. Я зараз на зйомках була і лише забігла до хати, а тут біля дому була недалечко. Але добре, що я якраз забігла, Юля, бо було б тобі хата. Всі полум'я затихнуть, і не буде пожеж, і не буде. Яка краса, чесно, це чудо. Це чудо, тому що зазвичай влітку, в середині літа, в Анталії такого не може бути. Це просто Бог подарував таку милість. Дякуємо за це. Ура, ура. Бачите, як бугенвілля цвіте гарно. Дивіться, скільки мені всього привезли. Дивіться, солодощі. Тест привезли. І тут ще щось. Я навіть не знаю, що вони попривозили. Мамочка. Саме головне, це, звичайно, тест. Я буду робити, але, напевно, вже сьогодні не запишу, на завтра. Зараз вам покажу, що мені привезли. Мені Танюша 2 дні назад привезла деякі продукти. Курочку я сьогодні, до речі, запікала. Так, сютаж, молоко, вишневий сік, садок вишневий колохатий. Та-ра-дам. Далі сир. Мамочка, яка смакота. Ескікашар. Пейніри. Короче, голландський сир. Ще голландський сир, мама. І помідори.
Та-да-дам, там-та один кекс. Ще один. Це ж пончики такі. О-о, машмелу кек. Так, огірочки. Хлібчик. Дуже смачний цей. Лимони. Юля, треба їсти лимони. Банани. Я буду сьогодні робити бананово-молочний коктейль. Я дуже полюбляю. Та-да. Так, а це... Ну, сьогодні зроблю, але не знаю, чи зараз встигну. Щоб знати, чи можна мені виходити вже. Тому що, в принципі, ну що, в мене трішки нежить. І кашель, трішки. І все. А так всі запахи я чую. Мамочка, скільки мені всього привезла. Покажу вам, як я запекла сьогодні курочку. Ось така в мене сьогодні смачна курка зробилася і мене з рисом. Я вже одненьку майже доїла. Лише в двох державних лікарнях можна здати тести. І тому черги дуже великі. При університеті Акденіс, так, є лікарня. Моя знайома стояла в черзі 3 години. Вона каже, добре, що була машина, і я сиділа хоча б під кондиціонером. А друга знайома, вона пішла в Ататурк, і вона стояла в черзі 6 годин. 6! І в неї так знайшли корону, дельту, і на 2 тижні посадили. Тут дуже строго. Ось, тому будьте обережні. Будь ласка, прививайтеся або робіть ПЦР-тести. І коли ви приїжджаєте в готель, сидіть в готелі. Плавайте біля готелю. Тому що на державному пляжі от Коні-Алти ще одна пішла, каже, сьогодні зранку в море. Всі кашують, всі чихають і всі на морі. Все. Ніхто, ви ж розумієте, 22 тисячі – це ті, хто пішли здати тест. А половина не йде здавати тест. Тобто лікуються як можуть. Ну, оці знайомі, каже, виписали противірусні, звичайно, ще ліків нема проти корони, виписують якісь інші, по 8 таблеток за один день. По 8 таблеток, розумієте? То, каже, мені хоч якось легше стало, бо мені вже так погано було, що я просто думала, вмру. Ось, і що, декого дають гуртожитки. Ще одні знайомі дали гуртожитки, 2 тижні вона жила безкоштовно і харчування. Ну, тільки тому, що в неї чоловік турок, вони розлучаються. Він сказав, я не буду нічого допомагати. Все, до побачення. Ну, про турецьких чоловіків, напевно, будемо говорити не в цьому відео. Якщо вас цікавить, можете задавати запитання. І тому 2 тижні карантину, якщо, не дай Боже, в когось виявиться позитивний результат, будете сидіти за свій рахунок. Будьте обережні, якщо їдете щось купувати в Анталію чи в інше місто, напевно, я все-таки порадила би йти вам у торгівельний центр, тому що там перевіряють хес-код. В маленьких магазинчиках також виходите у масках, також дезінфікуєте руки, але там можуть заходити і хворі люди. Там не перевіряють хес-код. А у торгівельних центрах без хес-коду ви не зайдете. Тому є все-таки більше ймовірність того, що ви не захворієте. Ну ні, я взагалі бажаю вам, щоб ви ніхто не захворіли, але кажу. І старайтесь зранку, хоча кажу, я вчора була в 4-й годині, не було багато людей. Нормально можна було подивитися речі. Мені нічого не сподобалося, просто забігала на пару хвилин, зараз я теж іду, все-таки хочу подарунки купити, поки нас не закрили. Я жартую, сказали, що навіть якщо нас закриють, місцевих, через коронавірус, то туристам буде вхід відкритий, сезон продовжується, не будуть закривати Туреччину, для туристів з цим проблем немає, тому можете не переживати. Ну це так сказали, я не можу навіть 100% це знати, розумієте, я не вирішую таких питань. Ось, якби вирішувала, ну не знаю, щоб я вирішила. Юля, ти ще смієш, ото більше смішно. Я, знаєте, ну що ти зробиш? Якщо відбуваються якісь такі речі, ну деколи треба піднімати собі настрій, тому що що ж, сидіти плакати чи що? Тож ми не будемо сидіти плакати. Це не з нашим характером. Ми завжди шукаємо позитивне. Я вам бажаю миру душі, любові, благодаті, бережіть близьких, рідних, коханих своїх. Якщо вирішуєте кудись їхати, думайте куди, 2 рази перевірте і будьте з Богом, моліться. Цілую вас, люблю і обіймаю.